этот раз, а чого зараз у словах політиків більше? Турботи за Україну чи турботи за свої рейтинги? Ну, мені здається, мабуть, зараз найбільше страху. Тому що всі бояться якогось повторення Майдану, повторення якихось сміттєвих люстрацій. Але це, в принципі, добре. Головне, щоб не перейти межу. Тому що, коли страх надихає, це добре. А коли страх починає відлякувати, от я, наприклад, боюся, щоб цей страх не зіграв погану роль завтрашнім голосуванням. Тому що ж ми маємо прийняти дійсно, ну, ми, я ще по старій звичці, як колишній депутат говорю, вони ж мають прийняти обов'язково всі ті закони антикорупційні, ще цим складом ради. А буде виправдання. У нас там сміттєві баки закидують, а нам там очі вибивають, а нас там б'ють, то ми ми не прийшли до Верховної Ради. Тому це така трошки ризикована технологія, але вона певний період свої речі дає. Але все ж таки, знаєте, політичний спектр України на сьогоднішній день, слава Богу, не є такий монолітний. Він дуже різний. І мені здається, тфу-тфу-тфу-тфу, мені здається, що в одних через дуже серйозні свої політичні амбіції, бажання війти в майбутню історію України і в підручники, з яких не будуть виривати сторінки згадуванням, так як це було з Ющенком, а війти дійсно назавжди, так як це і в Порошенка бажання діють ті амбіції, і це є позитивний певний фактор надихання. А в інших, ну, можливо, якісь і шкурні інтереси. Ну, але поки що під певним тиском з одного боку суспільства, з другого боку Європа. Європа ж теж остерігається і треба. З третього боку обставин. Вони затискають в таку ситуацію, що тут не дуже пограєшся, що волею не волею, але більшість нашого політикуму, ну, трошечки підігрує тому, чого потрібно дійсно для держави. А у кого страху більше, у Порошенка чи у Шуфрича? Ні, ну я думаю, що у Порошенка якраз той випадок амбіцій. Йому дуже хочеться, щоб його запам'ятали. І це добре, ну амбіціями теж багато що рухається. У Шуфрича, ну, мені здається, це трошки не той варіант. Просто Шуфрича, події з Шуфричем зіграли роль для багатьох інших. Надихнули такого страху, того негативного, відлякуючого. Бо Шуфрич сам любитель таких речей, і я не здивуюся, якщо він і там в Одесі наривався навмисне, щоб діставши добре, ну хоча це вийшов з-під контролю, це стало дійсно небезпечно вже для життя, а діставши десь, ну, додати рейтинги в своїй політичній силі. Такі ігри дають іноді певний ефект. Знаєте, страх у всіх різний. Ну, що поробиш? Колись покійний Кірпа, Георгій, колишній керівник Укрзалізниці, казав таку фразу. Починав, кажуть, засідання з того, що викладав пістолет на стіл, і казав: світом правлять страх і гроші. Гроші мої, страх ваш. Можливо, для декого дійсно треба, щоб такий страх і був. Але є страх виглядати дурним, є страх бути несприйнятим, є страх втратити рейтинги. Ну, доки ще нас бояться, то дуже обережно, дуже вміло, щоб не перейти межу, мабуть, цим ми маємо трохи скористатися.